Мешканці села Сеньківка, що на перетині одразу трьох кордонів Росії, України і Білорусі, досі не збагнуть, як три братні держави могли посваритися. Та попри розбрат між Україною і Росією, тікати з рідної землі не планують. Ігор Левинов далі. Ось це українське село Сеньківка. Воно розташовано на перетині трьох кордонів – Росії, України та Білорусі. У центрі села тут навіть дороги розходяться. Ось ця, приміром, веде до Білорусі, а ця – до Росії. Про дружбу трьох народів нагадує навіть ось ця автобусна зупинка. Ось вони – три сестри – Україна, Росія та Білорусь. У Сеньківці мешкає 150 селян. Та у зв'язку з тривожними подіями на кордоні люди намагаються якомога рідше виходити на вулицю. Навіть двері сільської ради сьогодні зачинені. Першу людину застаємо біля крамниці з харчами. Пані Катерина бідкається, мовляв, як країни-сестри могли так розсваритися. Де всі сходяться? Росія, Україна, Білорусь. Оце да, ця точка. І ми хотіли всі жити дружно. І коли тут монумент у нас дружби, дружби. Не розбрата, а дружби. У те, що Сеньківка може опинитися в епіцентрі розбрату, селяни відмовляються вірити. Попри напругу у взаєминах між Україною та Росією, жодну оселю мешканці села не покинули. Росія не пойде на нас. Понимаете? Это я не знаю, що щось зробиться. Ну, страшно, звісно, жити. Тому що Сеньківка – це три границі. Страшно, якщо полетять ракети якісь, це пострадає, звісно ж, наше село. А це бабуся Марія йде поратися по господарству до хворої дочки. За свої літа жінка вже бачила війну, тож найперше просить донести її слова до керівників України та Росії. І Росія, і наші українські начальники, не допустіть, пожалуйста, не допустіть. Ми вже спитали її, дайте нам вже пожити спокійно. Договоритись, не допустіть, страсті теї. Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» СТБ.